В Олександрії сталося дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. На перехресті вулиць Шевченка та Григорія Усика автомобіль наїхав на неповнолітнього хлопця. Повідомлення про аварію надійшло до Олександрійського відділу поліції, і правоохоронці одразу виїхали на місце пригоди. Мешканець міста Олександрії на власному транспортному засобі їхав по вулиці Шевченка в бік сторони вулиці Першотравневої. І на перехресті на дорогу вийшов неповнолітній мешканець, студент навчального закладу міста. В результаті було скоєно ДТП, в результаті якого неповнолітній отримав тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозгової травми, ссадини волосяної частини голови та обох кінцівок. Водій був тверезий, під час аварії не постраждав. Поліцейські порушили за даним фактом кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. За результатами слідства буде встановлено, чи є вина водія автівки у дорожньо-транспортній пригоді. Повідомлення про іншу аварію надійшло до поліції наступного дня. Вранці, близько 9 години, 43-річний олександрієць за кермом білого «Опеля» рухався зі сторони площі Соборної у напрямку Покровської площі і біля Укрпошти наїхав на жителя Олександрійського району, котрий раптово вискочив на проїжджу частину. Він, нехтуючи правилами дорожнього руху, раптово вибіг із застоячого автомобіля на проїжджу частину та намагався перетнути проїжджу частину через подвільну суцільну роздільнювальну смугу. В результаті дорожньо-транспортної пригоди було отримані тілесні ушкодження у вигляді ссадин лівої кісті та забій правого стегна. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 для встановлення обставин подій. Водій під час дорожньо-транспортної пригоди не постраждав. Також в Олександрії два автомобілісти стали жертвами крадіїв. Викрали у них значні суми коштів. Надійшло повідомлення від мешканця Полтавської області про те, що на одній з вулиць міста з його автомобіля КАМАЗ було викрадено 90 тисяч гривень. Чоловік займався продажем цукру і після продажу цукру він зупинився. Зайшов до будинку і коли вийшов, то знайшов відсутність коштів. Під час іншої крадіжки з автомобіля «Мерседес Спринтер» із водійського сидіння зловмисник поцупив сумку, у якій було 100 тисяч гривень. Поки що крадія розшукують поліцейські. А от інших двох зловмисників, котрі поцупили кабелі та планшет, поліцейським вдалося встановити. Надійшло повідомлення від мешканця міста про те, що у нього було викрадено планшет. Проведено оперативно-розшуковими заходами, дільничним офіцерами поліції було встановлено особу, яка скоїла даний злочин. Ним виявився раніше судимий мешканець міста Олександрії, якому на час скоєння злочину виповнилось 32 роки. А також була крадіжка працівниками служби охорони, було затримано 18-річного мешканця міста, який намагався скоїти крадіжку кабельної продукції «Укртелеком» в одному із районів міста. На даний час цей громадянин перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів. Наразі правоохоронці Олександрійського відділу поліції продовжують оперативно-розшукові заходи щодо інших крадіжок та злочинів, котрі сталися у місті.